Баскетбольний клуб «Тернопіль ТНЕО» у рамках чергового туру чемпіонату України серед чоловічих команд вищої ліги обмінявся перемогами з львівським політехніком. У перший змагальний день наші спортсмени переконливо отримали першість протягом усієї гри 82-65. Наступного дня із мінімальним відривом у два пункти 63-65 програли. Наразі нашим землякам вдалося забезпечити перше місце у своїй ігровій групі. Атакуючи, зіграно і спортивною інтригою, підопічні Ігоря Білоуса показали, якою має бути команда. Протягом усієї гри тернопільські баскетболісти тримали різницю у рахунку спочатку у 10 пунктів, у результаті перемогли 82-65. Результатом, звичайно, дуже задоволений, тому що ми в Львові 1-1 зіграли. Ну, для виходу далі нам потрібно обігрувати два рази, тому що далі дивізіон А, є дивізіон Б. Якщо ми виходимо, нам потрібні перемоги, які зарахуються там. Уже, ну, по-старому буде вища ліга і перша ліга. Звичайно, ці перемоги нам потрібні. Львівська політехніка хоч з'явилася у вищій лізі лише цього сезону, однак має багато досвідчених баскетболістів. Наші земляки останнім часом переживають не найкращі часи, адже майже щосезону склад команди омолоджується. Відтак обидві команди в рівних силах. Хочеться, щоб вони забували, але воно ще в процесі розвитку. Не так просто зразу взяти команду, набрати, ну, тут половина нових людей, і зразу, щоб вони розуміли тебе, ти розумів їх, це дуже важко. Ярослав Якимчук – лідер двох ігрових днів. У нас всі гравці грають однаково, ми заграємо всіх гравців. Якщо внизу на великих багато гравців, ми даємо на периметр, вони забувають. Трьохочкові, як оцей хлопець. Загалом тернопільці як заробляли штрафні, так і вражали влучністю з незручних позицій. Передбачити, як складеться гра, важко, відтак прорахували різні моменти. Спочатку тримали 10 очок різниці, там 8-10, потім до 20. 20 очок у баскетболі. Наскільки швидко їх можна програти і навпаки надолужити? Баскетбол – це такий непередбачуваний спорт, що тут це відбувається буквально за секунди. Тобто, ну, такого, як сказати вам, таймінгу немає. Тобто, щоб точно відповісти на це питання, тобто, бували такі ситуації, що коли за одного цього сезону ми десь за 13 секунд програвали 5 очок і змогли перевести гру в овертайм, коли грати з Білою церквою вдома. У другий день зустрічі, на жаль, програли, однак залишилися кращими у своїй групі. Попереду другий етап і боротьба за перше восьме місця.